Факультет рибного господарства та природокористування є провідним центром в Україні з підготовки фахівців для рибогосподарської галузі, екології та охорони навколишнього середовища, лісового та садово-паркового господарства. Підготовка відбувається на основі сучасних стандартів освіти, що відповідають міжнародним вимогам. Всі наші спеціальності і до війни були актуальні, а зараз стали надактуальними, тому що наші, як би це сказати, неадекватні сусіди нанесли величезну шкоду і продовжують, і вона буде ще пролонгована через замінування, через зміни гідрологічного режиму, через підрив Каховської ГЕС. Будуть затребувані і екологи, які це все будуть проробляти, методики, як це все виправляти, і ті самі інженери лісу, які будуть проєктувати нові ліси, може, вже на відміну від тих лісів, які в 50-х роках висаджувались, будуть свої нові підходи, тенденції для такого покращення якоїсь лісової галузі півдня України, в тому числі Херсонщини. Ну і, звичайно, підрив Каховської ГЕС дуже сильно вплинув на наше, не тільки на наше Дніпро, але й, в принципі, і на море. Весь наш шельф південноукраїнський постраждав, тому рибоводи будуть надзатребувані. Географія вступників на факультет широка. Вступники були від Чернігівщини до Херсонщини, тобто із Кіровоградської області, із Запорізької, Дніпропетровської, ну і зазвичай Миколаївська, Херсонська, Одеська дуже потужні.